20 серпня біля будівлі Мукачівської районної ради відбувся урочистий захід з нагоди 30-річчя незалежності України. Сьогодні тут піднімали синьо-жовтий прапор. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поклав власне життя за свободу та незалежність нашої держави. Почесною грамотою нагородили тих, хто цьогоріч зробив внесок у всебічний розвиток краю. Відзначили працівників освіти, голів громад та працівників медичних установ. Трудові здобутки, високий професіоналізм та з нагоди відзначення 30-ї річниці незалежності України. Вітальним словом до всіх присутніх звернувся голова Мукачівської районної ради Михайло Лабош та голова Мукачівської районної адміністрації Едгар Токар. Вони розповіли про важливість свята та наголосили на вшануванні багатовікової історії, державної символіки незалежної України. Вже 30 років майорить над вільною та незалежною Україною синьо-жовтий прапор, що є символом національної єдності, честі та гідності. 24 серпня став непростим днем народження держави. Привітати всіх, хто живе з Україною в серці, для кого Україна справді понад усе з днем державного прапору та 30-ї річниці незалежності України. Відомо, що запорукою державного успіху є суспільна злагода. З нагоди такого важливого для країни свята на заході пролунала пісня, та це стало урочистим завершенням. Цим заходом організатори намагалися підкреслити всю важливість державних свят. Адже державна символіка є знаками того, що Україна – унікальна та самостійна держава. Ми прагнемо того, щоб ті люди, що живуть на цій українській землі, мали головні свята. Коли у нас повне усвідомлення буде від того, що День Незалежності України та День Державного Прапору – це головне свято держави, тоді відбудеться Україна. Я щиро в це вірю, що виростає нове покоління тих молодих людей, які здійснювали революцію гідності.